Доброго ранку всім глядачам каналу «Поділля Центр». До вашої уваги інформаційний випуск середи 18 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Утричі перевищують норму хімічні та біохімічні показники у річці Случ у Красилові. Про це повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області Олег Ліщук. Нагадаю, 8 липня жителі райцентру зафіксували скидання на чистоту водойму. Того ж дня працівники Держекоінспекції в області відібрали зразки води для проведення лабораторного дослідження. Влітку через сезонні сільськогосподарські роботи жителі Хмельниччини стали частіше натрапляти на бойові снаряди. Про це повідомив заступник начальника групи з піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Косар. За його словами, піротехніки щоденно отримують заявки на розмінування артснарядів та зазначає, найбільше таких знахідок зосереджено в Хмельницькому та Шепетівському районах, а також урочищі Евеліна Ярмолинецького району. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не можна його чіпати, переміщати, торкатися. Перш за все, це потрібно огородити місце знахідки, щоб туди не потрапили інші люди, діти, і позвонити на 101. Приїдуть спеціалісти і безпечним шляхом його знищать. Як працюють піротехніки Хмельниччини і де знаходять артснаряди, дивіться у вечірньому випуску новин на каналі «Поділля Центр». За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир, Чернівці та Стрий-Знам'янка, як і в обласному центрі, патрульні не виявили нетверезих водіїв. Не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 47 викликів. Скаржилися містяни на порушення тиші в нічний час та розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 38. Це порушення правил переїзду перехрест, проїзд на червоне світло та телефонні розмови за кермом. На трасі М-12 поблизу аеропорту патрульні виявили автомобіль із імовірно перебитими номерними знаками. Номер кузова автівки не співпадав з інформацією, вказаною в свідоцтві авто. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзер повідомила, за ніч народилося 7 дітей – 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 700 грамів. Методистку Юлію Степанюк із Кам'янець-Подільського районного будинку школяра, яка виготовляє художні гобелени, запросили взяти участь у виставці в Києві на запрошення турецького посольства в Україні. Це не перше запрошення від послів та урядовців дружніх нам держав. Художниця їздила на Кіпр, у Латвію, Польщу, Великобританію, де експонувала свої ткані роботи та проводила майстер-класи. До виставки за підтримки турецького посольства ткаля виготовила, крім інших гобеленів, кушадаси за назвою міста в Туреччині. Так виглядає цей гобелен. І інші нові роботи Юлії Степанюк, які вона планує експонувати на виставках уже цього року. Участь у турецькій виставці, яку організовує громадська організація «Барви життя», адже якщо я буду приймати участь у цій виставці, то мої роботи побачать люди з Туреччини, східна аудиторія. Ось, наприклад, таку гарну роботу виткала я для цієї виставки. Це назва цієї роботи – Кушадаси. Кушадаси – це назва турецького міста, де знаходиться пам'ятник Голуби Миру. Ось. Ну, щоб вона не оформлена, я ще її в процесі оформляю. Ось, наприклад, така робота була виконана для всеукраїнської великодньої виставки «Світ Божий як Великдень». Вона експонувалася в Києві в цьому році. Також ці дві роботи «Народні мотиви» і «Дари осені» також експонувалися на великодній виставці. Чотири веслувальники нашої області – Сергій Солтик, Микола Кушта, Руслан Шевцов та Віктор Флерчук – учора розпочали клубний чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон». Цьогорічні змагання відбуваються в Угорщині. Голова Федерації каноя Хмельницької області Віктор Флерчук повідомив, у цьогорічних змаганнях беруть участь 137 клубів із 43 країн світу. Це близько 6 тисяч веслувальників. Першого змагального дня Віктор Флерчук на дистанції 200 метрів у категорії «Сеньор» – це вік 40+. У човні, де веслують 20 спортсменів та перебуває ще рульовий і барабанщик, посів друге місце в команді. Змагання триватимуть до 22 липня. На цьому ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі в ефірі.